привіт, мене звати Діма, це канал Росомаха. І зараз будемо тестувати окуляри. У мене в руках окуляри з будівельного магазину. І також є балістичні окуляри, вони вже своє відпрацювали, трохи зламались, і мені дали їх на розклад. Також у нас є такий балістичний Путін, і будемо на ньому всі експерименти проводити. Зараз на ньому окуляри з будівельного магазину. І мета нашого експерименту – подивитись, що буде з очима. Ось у нас є такі очі з желатину, і подивимось, чи буде проникати туди якийсь уламок, чи буде якась деформація саме в очах. На мені окуляри Swiss-Eyes. Вони коштують приблизно 2000 гривень, може 3 вже зараз. На них дуже багато прилітало уламків від каміння, щебню, пісок. Цікаво дізнатися, чи можна їх замінити на, ну, наприклад, на ось такі прикольні окуляри з епіцентром за 100 гривень. Чи можна кожне тренування міняти окуляри, і все буде прикольно. Ми вирішили зняти все одним дублем для того, щоб зекономити балістичний гель і наші очі. Тому будемо стріляти все одним пострілом. Будемо стріляти дроб'ю номер 7 BP Magnum 42 грами з Benelli M4, відстань 25 метрів. Так, дивимось, що у нас відбувається. О, так всі очки, здається, витримали. Так, це тут розвалилось кріплення, але там, де прилітала дробина, жодного пробиття немає. Дробина прямо лестниця прилетіла. 5-10 дробина летіла. Тупе! Сука. Дробина, гуселебені. Дивимось, перші окуляри. Ціна. Ціна їх 120 гривень. І вони витримали все. Тут, я вам скажу, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять попадань. І жодного пробиття. Наступні окуляри. Багато більше прилетіло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16. 17 потраплянь і... Також вони все витримали, а коштують вони найменше 80 гривень. І ось ці найдорожчі 160 гривень. На них 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 потраплянь. І вони також все витримали. Тільки ось це бокове кріплення, воно відірвалось. Як ми бачимо, то всі очі цілі. Ну, круто. Є елементи дробі, яка застрягла. Ну, є дроб. Видно, так? Ось ви бачите, як виглядають окуляри, в яких потрапила дроб. 8 потраплянь. Ось цієї внутрішньої частини є невеликі такі гульки, але жодного пробиття і навіть немає такої, знаєте, уламків або щось гострого. Все дуже гладеньке, просто такі гульки невеликі. Тому я думаю, що якщо немає грошей на окуляри, краще купіть ось такі, ніж взагалі ніякі не купляйте. Тепер друга спроба. Нульовка. Дроб набагато крупніша. І 50 грамів Magnum BP. О! Ну, вже бачимо, що перші окуляри не витримали. Ось такий отвір. Ціна таких окулярів, здається, 120 гривень. Ось ці окуляри 80. І тут вже три потрапляння. І одне потрапляння, якщо бачите, то пройшла дроб. І ось такого розміру. Доволі така велика дроб. І вона вже біля ока. І третє, тільки одне потрапляння. Ну, якщо бачите, дуже велика така, великий горбік. Можна, ну, воно витримало, але з великою натяжкою. Якщо побачимо ось цю дроб, якщо для порівняння, яка була перша, яка друга. Всі чотири ока, вони цілі. Всі чотири зелених ока цілі.
І два жовтих. А, шість, я чотири сказав? Так. Блять, тупе! Всі шість очей. Так, всі шість очей цілі. Продовжуємо наш експеримент. Знову постріл нульовкою, але додаємо балістичні окуляри. Ну ось тобі і балістичні окуляри. Хоч подивитися. Балістичні окуляри не витримали те, що витримали окуляри з будівельного магазину. Це точно балістичні окуляри? Так, завжди вилібити. Я не бачу нових. Так прикинь, якщо ти просто всім тупо уїбашив в центральні очки, от вони і вони просто розлетіли. Ну так, я розумію, що на маленьку площадь прийшло три потрапляння, але ж ну, вони не витримали все одно. Не витримали. Ось є уламок, який поміж глаз і прямо поруч з оком. І вже око трошки пошкоджене. Але товсті, вони дуже товсті. Пластик дуже товстий. Але ж він не витримав. Ну, є ще мої, можемо ще мої встрільнути. Але я думаю, що буде результат той самий, що і у будівельних. Не бачу сенсу. Як думаєш, зрителям сильно інтересно в цей момент? Одинаковий результат чи ні? Інтересно буде, блядь. Сука, подстрекателі, блядь. Они у тебя уже мутные? Ну, ти нормально в них видиш? Ну, нормально ще, ну, блядь, ще побігаю в них. А зараз посмотри без них, зараз лучше видно. Просто ви якось сравнили балістичні зі строїтельними і ніхуя не сравнили. Продовжуємо експеримент. Я віддав свої окуляри, саме лінзи, бо я трошки зажав саме окуляри. У мене є ще там дві змінних лінзи. І ось ми їх сюди розмістили. Мені здається, що вони будуть найкрутіші. І зараз повторимо цей експеримент вже з ними. І наступна спроба вже 3-0. Це ще більша дроб. Будемо стріляти по моїм окулярам Swiss Eye. Так. А, ось вони. Так. Ну ось є три потрапляння. Перший витримала на грані. Другий пройшло десь в лоба. І ось третій, якщо видно, так, то є невеличке пробиття. Да очі взагалі щастить очам. Це будівельні. Так. А вони приймали участь? Зверху стояли. Так. Ну, в них взагалі майже... А, в них також прилетіло. І вони витримали. Також на грані дуже велика така бульбашка тут. 80 гривень і майже 3 тисячі гривень. Розумієте? Ось вам і тест балістичних окулярів. Підводимо підсумки нашого досліду. Ось дивіться, це мої окуляри. Вони, в принципі, витримали три потрапляння. З дробі 3-0. Це найбільша дроб. Ось такі. За 80 гривень, це для мене це взагалі фаворит. 80 гривень, якщо ви хочете захистити, просто захистити свої очі, ось це взагалі найкращий вибір. Ось це також, ну, доволі відома фірма, і вони не витримали звичайну нульовку. І у нас ще одні були окуляри. А, ось ще були окуляри, вони за 120 гривень. Вони не пройшли тест. І ось такі 160 гривень, здається, вони, ну, вони дуже хрупкі, ось саме по боках. У них ось ці дужки ламуються. І вони витримали там пару потраплянь крупних. Ну, я би їх не брав. Для мене фаворити ось ці. Мої окуляри Swiss Eye. Swiss Eye, здається, так? І ось такі будівельні окуляри за 80 гривень. Ось ми завершили наш тест по окулярам, і я для себе зробив такі висновки, що окуляри балістичні з мисливських магазинів, з броєвих, вони нічим не краще тримають уламки, ніж окуляри зі спортивних магазинів звичайних або магазинів будівельних. Є тільки різниця у витривалості самих матеріалів
в якихось там ще функціях, бліки і тому подібне. Тому, якщо вам просто треба, якщо ви не снайпер, якщо треба вам просто захистити свої очі, підійдуть будь-які окуляри пластикові. Якщо ви не згодні з моєю думкою, напишіть, будь ласка, в коментарях, виправте мене і поясніть, чому так і чому, в чому я не правий. Підписуйтесь на канал, щоб не прогавити наші наступні дуже цікаві тести. Ставте лайки, рекомендуйте друзям. Всім мирного неба. У нас залишився шолом. Це шолом Беркута з часів Майдана. Зараз будемо тестувати вже його.